Ірпінська дитяча музична школа уже більше 20 років входить у п'ятірку найкращих в області. Її учні виступають на конкурсах різного рівня – від місцевих до міжнародних. Цьогоріч свідоцтво про закінчення школи отримали 43 випускники. Я всі ці 6 років грала на фортепіано, і це найбільше задоволення для мене. Співала так, і разом з вчителькою по хору ходила у церкву і теж там співала. Мені нравилось ходити на сольфеджо, там багато класних ребят було, з ким можна було пообщатися, посміятися. На самом деле, здесь очень теплый уют, прийом. Тебе всегда любят, тебе всегда поддержат, тебе подскажут, что и как делать. Есть много факультетов, бандура, это сейчас очень модно, популярно. Я ее закончила и очень горжусь этим, что я могу дальше прославлять свою Украину везде. Я могу поехать за границу и сыграть там на том инструменте, где нету нигде, только у нас здесь. Саша у мене співала з дитинства, з 4 місяців. Колись бабуся казала, якби мені хтось сказав, що дитина співає 4 місяці, я би не повірила. І тому в садочку, в школі вона співала. Батьки випускників і викладачами, і школою задоволені. І з особливою вдячністю говорять про персонал. Хочу подякувати, звичайно, музичній школі, в першу чергу викладачам, за їхню людяність, за їхню теплоту, я б сказала, навіть материнську, тому що люди дійсно самовіддані. Ми дуже задоволені цією школою, викладачем. І взагалі всіми викладачами, вони дуже приємні люди, з ними приємно спілкуватися. Навчання у музичній школі безумовно впливає на розвиток дитини, покращує пам'ять, увагу, розвиває мілку моторику рук, мислення. Класи вокалу чи духових позитивно впливають на роботу легенів. За словами педагогів, це 30% таланту і 70% сумлінної праці. Бажання було покинути, ну, звичайно, тому що дітки, вони ж не посидючі, перший клас, там хочеться побігати, пострибати, а це вимагає такої уваги, терпіння, музика. Тому, звичайно, як і всі діти, не хотілося дуже часто. А от коли виросли, ті ж самі діти зізнаються, за школою сумувати будуть, а з музикою планують зв'язати своє життя. Хорошо, що не бросив, тому що зараз мені це потрібно буде в майбутньому. Планую групу створити музикальну, тобто як-то так от. Я б дуже хотіла поступити в Глієра, якщо в мене вийде це зробити, я буду тільки рада. Можливо, це колись стане моєю професією, можливо, ні, ну, цього я ще сам не знаю, але я в будь-якому випадку я радий, що я навчався в цій школі. Їх долі складуться по-різному. Хтось продовжить музикальну кар'єру, а хтось згадуватиме роки у музичній школі як світлий момент свого дитинства. Суперський випускний, були сльози, тому що дуже не хотілося прощатися, хочеться повертатися сюди знову і знову. Це як другий дім. Я бажаю, щоб те, що в серці ми в них селили стільки років, заселяли, щоб воно відродилося і вони змогли передати це все наступаючому, підростаючому поколінню. Юлія Касян, Олександр Кравчук, служба новин інформаційної агенції «Погляд».